ми хочемо залишитися, так як ми на державному, ми хочемо так само залишитися і навчатися, і отримати стипендію, ані щоб зараз нас приєднали до ЧНУ. По-перше, викладачі всі летять, так само державники летять, ну це несправедливо. І тим більше ніхто нікого не попереджав. Хочемо знати, чи обласна державна адміністрація міста Чернівці і Чернівецької області готова підтримати нас в переговорах з Міністерством освіти? Ну, по-перше, це не обласна державна адміністрація міста Чернівці. Це є обласна державна адміністрація. Обласна державна адміністрація вже вступає в переговори з міністерством стосовно налагодження стосунків якраз по цьому питанню, що ви кажете. Тому вже. Стосунки не потрібні. Ми хочемо знати вашу позицію. Ми хочемо зрозуміти, ви за те, щоб нас приєднали, чи ви за те, щоб ми залишилися незалежним університетом? О, правильно. Дані, ви відчуваєте, які... Я в першу чергу хочу почути. Шановні батьки, багато вас є тут. Шановні студенти, найкращі студенти. І шановні викладачі, ви знаєте, сьогодні переговорів нам не потрібно. Переговори треба було вести тоді, коли писали постанову. Сьогодні постанова є, але я думаю, і ви, напевно, всі думаєте, велика неповага до нас всіх. Чого говорити з міністерством, якщо вони видали постанову? З другої сторони, невже вас не цікавить, що в цьому місті є 3 учбових заклади? Нормально. Треба зробити 2? Чому ми повинні йти в університет національний? Він хороший. Ну ми ж не просимо у вас, віддайте нам резиденцію. До кого звертаєтесь? До всіх і до вас теж. Ви дивитесь на мене, та й... І до вас звертаюсь, тому вас прийшли до вас. Ви прийшли до вас. Вважаю, якщо ви патріот своєї області, ви повинні нас захистити. Ми голосували за вас, ми голосували за нашу владу, ви голосували за нашого президента. І ми не хочемо, щоб хтось підривав його авторитет. Тому що ми чесно працюємо і хочемо, щоб оці діти і студенти вивели Україну краще, ніж вона сьогодні є. А ви помагайте. А ви кажете, я буду домовлятися. Чого домовлятися? З ким домовлятися? Якщо нас ніхто не хоче рахувати людьми. Якщо в ефірі я з ректором, а він каже, я нічого не знаю. Міністерство освіти ніхто не знає. Ми ж люди з вами. Ну чому з нами ніхто не рахується? Ну чому?
Ми не просимо змінювати когось, ми просимо залишити нас такими, як ми є. Якщо ми погані, скажіть. Якщо ми добрі, похваліть. Ну чому ми повинні йти в університет? Ну чому ми не просимо віддайте і так далі? На сьогоднішній день це єдиний учбовий заклад, який виконав план і набрав стільки, скільки треба. І всі прийшли добровільно. Чому вони повинні? Вони майбутнє, вони от скажуть, ми майбутнє. І дай Бог, якщо щось не так, беріть наших студентів, вони поможуть вам. Все буде краще набагато. Сьогодні половина в фінансових органах працює і у вас, і в місті, і в податковій, і в казначействі, і в фінуправління. Всюди працюють наші випускники. Запитайте, яке в них враження про свій учбовий заклад? Як це можна так? К факультету приєднувати цілий університет. Ну як це можна? Це навіть дурний не зрозуміє це. Хочу вас запевняти, що обласна рада не буде стояти в осторонь з цієї ситуації, яка склалася по Чернівецькому Буковинському університету. Повірте мені, що депутати будуть на вашій стороні. Після того... Я хочу сказати, що ми однозначно будемо розглядати дане питання у правовому полі. Ми повинні винести це питання на публічне обговорення. Обов'язково повинні знати всі, і викладачі, і студенти, про долю університету. Абсолютно ми не підтримуємо такий підхід. Сьогодні ми вже прагнемо до Європи, і ці рішення, які були прийняті, я вважаю, що вони не є правильні. Повинні ми всі врахуватися з вами, студентами і з колективом. Чому повинні у нас забрати те, що не належить їм? Поясніть мені. Вони кращі? Ні. У них кращі випускники? Ні. Чому вони забирають, а ми не забираємо? Може, нам теж подобається резиденція? Давайте відповімо. Давайте приєднаємо університет національний до нашого. Повірте. Приєднуємо. От вам результат. Чому так воно робиться? Чому я повинен у вас пільжак цей забрати, якщо він не мій? Чому до мене не прийшов ректор? Чому не передзвонив? Чому ніхто не сказав, що за нами стоїть 3,5 тисячі людей? Куди вони підуть? Кому вони потрібні, якщо їх не питають? Чому? Чому це робиться в нашій області? Я хотів би, щоб ви гордилися, що от стільки людей прийшли і хочуть вчитися. Він нічого корупціонер. Міністр корупціонер. І Яценюк корупціонер, якщо вони так поступили. Я загнув, але історія вигне, і ви побачите. Шановні. Спеціально виключив. Шановні студенти, про якість навчання вашого закладу взагалі ніхто не обговорить, бо ви є одні з найкращих. Я, працюючи разом, Володимир Васильович очолював... Шановні студенти, про якість знань вашого навчального закладу взагалі ніхто не спорить, бо він є найкращий. Тому й закриваєте. Завжди з вашого навчального закладу дійсно брали всі структури економічні, які є на території області, і податкове, і казначейство. І ми знаємо, що там завжди дисципліна. І ніхто сьогодні на рівні місцевому і не знав, і не впливав на прийняття рішення. І ніхто вас не залишить наодинці. Дану вимогу, яку ви мені зараз вручили, я зараз цю вимогу направлю в Міністерство освіти і науки. І буду мати з ними переговори, після того вже вам
Тому я кажу, хто сьогодні, з ким можна тримати контакт для того, щоб ми передали відповідну інформацію. Добре. От Яценюк ваш однопартієць. Хіба не можна, ви з ним не можете вийти, ви не можете поговорити. Скажіть, це просто смішно, ми всі розуміємо, що вас тут, вибачайте, підпирають, і ви не можете нічого сказати. Ви тут вийшли, ви щось нам говорите, говорите, ви самі не знаєте, що. Ви ж знаєте, що буде так, як там зверху скажуть, правильно? Буде так, як ви курці. Я на четвертому. Ви бачите, що робить? З Івано-Франківської області, ти ні, так? Ні, я з Чернівців. Бачите, о, які кадри у нас ростуть? Наші не ви такі бачите, кадри. Ви бачите, які кадри? А часто... Надо. Я коли в інтернеті почув про це прийняте рішення, так само, як і всі, був здивований його такою оперативним прийняттям. Безперечно, я думаю, що це питання треба обговорювати з громадою, з колективом. І секунд, дайте за це. І я звернувся до Міністерства освіти для того, щоб вони приїхали, пояснили ці вчинки і розібралися, що тут насправді відбувається. Що стосується олійника, коли я почув, що якийсь олійник написав пост про це, я аж перелякався, чесно вам скажу. Тому що в мене є два радника на громадських засадах. Георгій Северінович Олійник з питань освіти і Андрій Олійник з питань житлово-комунального господарства. І я переконаний, що він не дуже розбирається в питаннях освіти. Безперечно, він не мав права на таку оцінку, це в будь-якому випадку не моя позиція. І я вам прийшлю його на розправу, щоб ви його перераховували. Пане голово, в нас є ще одне таке питання. Ми знаємо, завтра буде сесія. І навіть не прохання, ми вам передаємо відомості. Завтра ми знову прийдемо сюди. Завтра нас буде, можливо, менше, можливо, більше. Але ми будемо відстоювати свою думку. І ми хочемо, щоб міська рада міста Чернівці підтримала нас і клопотала за нас перед Міністерством освіти і перед прем'єр-міністром України. Дивіться, завтра буде сесія, завтра однозначно це питання буде піднято, буде якась заява від міської ради. Мене єдине прохання, хлопці, дівчата, педагоги, десь я там чув, що якісь гарячі голови збираються вулиці перекривати. Я вас дуже прошу цього не робити. Чернівчани в цій ситуації не винні. Для того, щоб люди змогли попасти, хто в лікарню, хто на потяг, хто... Я закликаю вас бути обдумливими в цьому питанні. Всі питання ми можемо вирішити в мирному протесті, не зашкоджуючи нашим співгородянам. Дякую.